22 квітня року 1762 імператор Росії Петро III покинув Зимовий палац, аби помилуватися естетично довершеним видовищем. Горів будинок камердинера його дружини Федеріки Ангальт-Церцької. В історію вона увійшла як Катерина II. Її камердинер, знаючи тягу царя до подібних розваг, навмисно підпалив свій дім. Поки з дому вилітали іскри, Федеріка потай народжувала сина Олексія. То була третя позашлюбна дитина майбутньої російської імператриці. Хтива німкеня приходить до влади через труп чоловіка. Карикатурне оточення Катерини Великої. Жалована грамота розтлінної імператриці стала воістину мефістофельським проектом. Про хтивість та сексуальну ненаситність Катерини II складають легенди. Кажуть, що деякі вчені витратили півжиття, аби укласти повний список коханців сановної самиці. Тільки офіційних фаворитів у неї було біля трьох десятків. Усім їм Катерина дарувала титули та гроші. Однак тим, хто вимогливій дамі догодити не зумів, лишались репресії, бідність та смерть. Коханці Катерини допомогли їй ліквідувати свого чоловіка. Під тиском Потьомкіна та графа Орлова царська гвардія присягнула на вірність Катерині. Петра III арештували. Він зрікся престолу, після чого доволі швидко згинув за нез'ясованих обставин. Справа в тому, що Катерина прийшла до влади через грубий і брутальний злочин. Євген Сверстюк, політв'язень радянського режиму, поет, філософ, нині президент українського пен-клубу та головний редактор газети «Наша віра». Цей злочин відбувався на очах двора, бо про суспільство тогочасно не доводиться говорити. І вона пройшла через труп свого чоловіка Петра III. Більше того, вона одразу піднесла тих, хто убивав його, хто здійснював двірцевий переворот. Було б перебільшенням вважати, що звичаї російського царського дому радикально відрізнялись від того, чим жили європейські двори. Підступ, інтриги, лестощі, адюльтер, культ живота, дрібочка отрути, довина – все це доволі органічно вписувалось в загальну картину життя європейських правлячих еліт. Вік з доволі відчутним будуарним душком. В Росії все це було помножено на безконечність. З будуарів цариці йшов не стільки душок, скільки густий, одуряючий смог розтління. Блуд її тривав до останніх років її життя. І її при дворі ненавиділи. Отже, якщо брати її життя і її лукавство, що було на очах у всіх, то воно настільки перекриває її державну діяльність, що в результаті виходить постать дуже карикатурна. Ще більш карикатурними та потворними були люди з найближчого оточення Катерини. Окрему касту серед них складали придворні борзописці, така собі майже спілка письменників у подолі великої імператриці. Великої, оскільки велич ця була основною темою писань звиродніших письменників. Вона згрупувала навколо себе придворних письменників і то була справді кунсткамера дивовижна, тому що це підлабудництво, ханжество, ябеда, доноси і підступи – це була така густа атмосфера. Російські історики час правління Катерини II називають «золотим віком», мовляв, протягом її царювання Російська імперія здобула нові землі. В Україні цей час називають періодом великої руїни та остаточної втрати навіть формальних ознак державності. Вересень року 1763-го. У Глухові гетьман Кирило Розумовський скликає Генеральну Раду. Тема обговорення – занепад Гетьманщини, перетворення її на маріонеткову автономію та наступ Росії на права українців. Козацька старшина складає петицію до Катерини II з вимогою відновити статті Переяславської угоди, підписаної Хмельницьким у 1654 році. Вона різко обірвала історію України.
вона різко заперечила історію України. І як імператриця вона, звичайно, знала про Переяславську угоду. І разом з тим їй належить вислів, що такий іронічний про українських козаків, у яких возобладало розвратне мнення, якоби вони совершенно іной народ. У Петербурзі про козацьку раду стало відомо раніше, ніж вона відбулась. Спрацювали внутрішні сексоти. Від люті Катерина дихала глибоко і схвильовано. У січні 1764 року гетьмана Розумовського викликають до Петербурга, де в обмін на збереження особистих привілеїв він зрікається влади в Україні. Кілька місяців по тому імператорським указом ліквідовано гетьманщину. Мала Росія, Литва і Фінляндія – суть провінції, які правляться дарованими їм привілеями. Порушувати ці привілеї зразу було б непристойно, але й не можна вважати ці провінції чужими. Ці провінції треба привести до того, щоб вони обрусіли і перестали дивитися, як вовки в ліс. Коли ж у Малоросії не буде гетьмана, треба намагатися, щоб час і назва гетьманів щезли. Катерина ІІ. Лист до князя Вяземського. Значна частина козацької старшини після знищення гетьманщини спокусилась на пропозицію Катерини ІІ стати руськими дворянами. Пушкарі перетворюються на пушкарьових, ковалі на ковальових, інших чекали репресії або кріпацтва. Вона дарує жаловану грамоту дворянству, орієнтуючись на крупне дворянство, придушуючи і висміюючи дрібне, і купуючи таким чином вислужників. Адже до двору зразу почали сипатися вислужники. Жалована грамота розтлінної імператриці була воістину мефістофельським проектом. З її допомогою Катерина творила правлячий клас, який мав права, але не мав обов'язків. Російську еліту виводили з холоїв та лизоблюдів. Вони не мали нічого спільного з вихованим на поняттях честі та обов'язку європейським дворянством. Дев'ятнадцятого червня 1775 року до Запорозької Січі підійшла російська регулярна армія під орудою генерала Текелія. Запорожцям генерал повідомив, що указом Катерини ІІ Січ ліквідовується. Кошовий Петро Калнишевський скликав старшинську раду. Незважаючи на бажання козаків битися, старшина ухвалила рішення скласти зброю. Сили були надто нерівними – 3 тисячі запорожців проти майже 100-тисячної армади москалів. Попри обіцянки Текелія нікого не чіпати, козацьку старшину було арештовано. Січові споруди знищено, а документи та цінності відправлено у Петербург. Знищену та потоптану Січ звинувачують в совершеннішій праздності, гнуснішому п'янстві і презрительному невежестві. Агенти Катерини ширять чутки про так звану «золоту грамоту» єдиновірної цариці. Останній кошовий Запорозької Січі доживає віку в смердючій ямі на Соловках. Не минуло 2 місяців після розгрому Січі та арешту кошового Петра Калнишевського, як російська самодержиця видає маніфест, у якому продажних козаків, що погодились на дворянські титули, називає полезними гражданами, а вірних Січовому товариству запорожців у страшних нервах обзиває сонміще людей всякого зброда, всякого язика і всякої віри. У всіх цих історичних вигуках, тим не менше, присутня залізна самодержавна логіка. З Катериною ІІ Калнишевський вперше зустрівся у 1762 році. В результаті кошового усунули від влади, а на Січі заборонили прямі вибори отамана. Однак, супереч забороні, Калнишевського обирають знову. Спеціальна слідча комісія тут же порушила кримінальну справу. Однак російсько-турецька війна на деякий час змусила Катерину забути про ненависть до козаків. Петро Калнишевський та його оточення хотіли зберегти автономію війська Запорізького низового, хотіли зберегти останню Запорізьку Січ не шляхом відкритої артикуляції цієї позиції, от, і виборювання
свого ідеалу от, у відкритій якійсь боротьбі. От, от до чого приводить? Приводять спроби гамувати апетити Росії за допомогою смиренності і всіляких демонстрацій лояльності. Знищену та потоптану Січ звинувачують в грабіжності, совершеннейшей праздності, гнуснейшем п'янстві і презрительном невежестві. Далі запорожцям інкримінують захоплення земель для хлібопашества, в котором они преуспели и составили из себя область совершенно независимую под собственным своим неистовым управлением. Усі ці слова стосувались передусім Калнишевського, який ще до руйнації Січі зробив запорозькі землі економічно самодостатніми. Цього Катерина пробачити аж ніяк не могла. Він був людиною, яка думає про свій край і яка пробує реформувати економіку цього краю і створює цілі поселення. І без порозуміння з імператорським двором веде торгівлю з Заходом. І дуже масштабне господарство запроваджує. І це стало причиною, чому вона його оголосила злочинцем. І чому його заслано на смирення. Соловецький монастир. У 85-літньому віці Калнишевського ув'язнили на території Соловецького монастиря. За іронією долі, останній кошовий війська Запорозького пережив Катерину і помер вільною людиною у віці 110 років. Прибувши в Росію з Німеччини, Катерина швидко опановує всі тонкощі азіатського підступу. В 1768 році на правобережній Україні спалахує конфлікт між українцями та поляками. Максим Залізняк з групою січовиків піднімає повстання. Правобережну Україну займає російська армія. Агенти Катерини ширять чутки про так звану «золоту грамоту цариці» до єдиновірних братів. Що сталося? Значить, ну, фактично, під керівництвом Залізняка і Гонти були доволі великі сили. Доволі великі сили. А ну, на схід сюди, від Умані, значить, були якісь там полк російський. Левко Лук'яненко – багатолітній політв'язень радянських концтаборів. Політик, дипломат, почесний доктор права Альтбертського університету. І що роблять російська, там посилають від керівництва, посилають посланців до Залізняка і кажуть, що вас кличуть на переговори для того, щоб договоритися про спільні дії. До спільних дій. І Залізняк повірив і поїхав туди у військовий табір російських військ, а його арештували там. І все, і на тому кінчилося. У справі переселення та депортації народів Катерина ІІ значно випередила свій час. На Кавказ причорноморських степів вона переселяє ногайців, а на старовинних козацьких територіях засновує албанські, сербські, чорногорські та німецькі колонії. А на Січі мудрий німець картопель посадить, писав з цього приводу Тарас Шевченко. Пік активності Катерини в Україні припадає на 1783 рік. 19 квітня вона видає маніфест про приєднання Криму до Російської імперії. 14 травня її указом на лівобережній Україні було запроваджено кріпацтво. 9 липня на тому ж таки лівобережжі розформовують козацькі полки. Тоді ж викладання у Києво-Могилянській академії переходить на російську мову. Через 2 роки українську мову забороняють у школах та церквах. У Києво-Печерській лаврі припиняється друк букварів українською мовою, а ті, що розійшлись між люди, підлягають вилученню. Просвіщена імператриця примудряється робити 4 помилки у російському слові з 3 букв. У переписаній наново історії російській цариці не потрібна була навіть згадка про Україну. Катерина ІІ добре засвоїла московсько-азіатську традицію душити та дурити.
До богопротивної справи нищення національної культури в Україні Катерина залучила місцевих інтелектуалів. Вони запопадливо перекручували історію і творили новітні імперські міфи. Ще за Петра І традицію служити російським інтересам започаткував викладач Києво-Могилянки Феофан Прокопович. Значно пізніше в лямку цю намагались запрягти Сковороду. Щоправда, нічого з того не вийшло. Московський світ його так і не впіймав. Катерина вдає з себе великого демократа та просвітителя. Вона переписується з видатними філософами Вольтером і Дідро, наймає для роботи в Росії німецьких істориків, називає себе філософом на троні та республіканцем у душі. Навіть дописує щось до гумористичного журналу. Разом з тим освічена цариця в російському слові з трьох букв примудряється зробити 4 помилки. Російською мовою вона не володіла добре і в літературі гуляють анекдотичні епізоди, коли вона могла робити 3-4 помилки в слові, яке складається з трьох букв «є що». І вона писала «іщо». Маскуючи справжнє обличчя листуванням з Вольтером, Дідро та іншими європейськими світилами, Катерина ІІ створює групу лояльних вчених, завданням яких було перекрутити історію Росії на вигідний для цариці лад. У цій новій історії Катерині та її фавориту Потьомкіну не потрібна була навіть згадка про Україну. Це була швидше гра такої владний фаворита із владною самицею. Це було на рівні якогось глуму. От. А мета була одна – знищити цей край, зрівняти його із російською територією, знівелювати зовсім і вирвати з пам'яті. Катерина ІІ, яка так енергійно листувала з французькими філософами, не відриваючи пера, жорстоко розправилась з першими російськими дисидентами Новіковим та Радищевим. Олександр Пушкін писав, що голос обдуреного Вольтера не врятує імені Катерини від прокляття Росії. Задовго до просвіщеної цариці українці були однією з найосвіченіших націй. Тут діяли Харківський колегіум, Острозька та Києво-Могилянська академії. Більшість населення вміла читати і писати. Катерина ІІ по-своєму приклалась до розвитку української культури. Вона масово закриває монастирі і церкви. За її наказом було затерто розписи 11 століття у Кирилівській церкві в Києві. У день приїзду імператриці чомусь згорів Межигірський монастир. Що вона зробила? Вона створила комісію і дала завдання тій комісії поїхати по Україні, по церквах, по монастирях і так далі, і зібрати всі рукописи, літописи, всі там хроніки, тобто старі письмена зібрати. Зібрали, та група вчених зібрала ті письмена, старовинні свідчення у нашої минувшини. І частину із них знищили, а частину переписали на свій лад і направили назад. Направили назад у церкви, монастирі і так далі. І все це було зроблено для того, щоб азіатській Росії підігнати нашу київську європейську культуру, фундамент. Політичний блуд Катерини проявлявся в тому, що вона загравала з просвітництвом та духом свободи, а насправді душила цю свободу дуже брутально. Вона добре засвоїла московську азіатську традицію душити та дурити. Слід визнати, що в обмані вона досягла більшого успіху, ніж усі інші російські імператори разом узяті. Вона не підтримувала ніякої сили народної, не тільки української. Вона не підтримувала і російської народної сили. Адже вона ця освічена монархиня і дуже зневажливо ставилася до народу. Вона загальмувала будь-яку самодіяльність в народі. Вона перетворила країну в країну рабів. Причому від сходу до заходу.
і на всіх накинула це кріпосницьке рабство. Я думаю, що в історії вона головним чином засвітилася як організатор кріпосництва. Що буде, коли Україна, яка пам'ятає всі утиски з боку москалів, і кріпацтво, і рекрутчину, і безправ'я, і грабунки, і батіг, не захоче бути з Московією? На мою думку, питання це розв'язується дуже просто. Україну треба в такому випадку визнати вільною і незалежною країною. І, судячи по тих стражданнях, які вона отримала від нашого деспотизму, можемо чекати, що при першій можливості Україна відійде від нас. Писав визначний російський мислитель Олександр Герцен. Насильницьке переселення народів, державний антисемітизм, нищення української культури, терор проти інакодумців, намагання силою придушити європейську революцію з її гаслами свободи, рівності та братерства – все це доба Катерини ІІ, її, так би мовити, золотий вік. Слід визнати, що справа Катерини дістала своє належне продовження. Троцькі, Берії, Кагановичі, Леніни, Сталіни, інша поважна публіка протягом 20-го століття намагались остаточно вибити з голів людей пам'ять про славне козацьке минуле та навіяти їм пієтет до катів України. Пам'ятники Катерини в Одесі та Севастополі говорять про певні успіхи у цій доволі огидній справі. Народ таки привчили цілувати руку, яка його шмагає по щоках. На цьому все. Побачимось через тиждень. Окремий наш респект директору фірми «Антикваріат Епоха» Федору Зернецькому за надану можливість подихати повітрям давнини. Любіть Україну і пам'ятайте, добрих царів не буває.